Привіт, друзі! Ну що, скоро вже серпень, сезон відпусток, і багато українців будуть їхати в відпустку. Питання – куди? Чому таке питання з'явилося? Тому що, я думаю, багато хто має соцмережі різні, там Фейсбуки, Телеграми, ну Телеграм, мабуть, ні, Фейсбук, Інстаграм. От. І зараз така бігає вже інформація, і я от особисто з цією інформацією стикнувся, і з уст чехів виникло питання деяких, куди будуть їхати українці в відпустку. Українці мається на увазі зараз ті, які знаходяться тут в Чехії по візам захисту. От. А серед цих людей, які знаходяться в Чехії по візі захисту, звичайно, дуже багато жінок. От. Ну і вони, звичайно, діляться інформацією з людьми, з тими ж чехами, що будуть їхати багато хто, буде їхати в відпустку до України. От. І це питання в чехів, якби, це точніше ця відповідь на це питання, вона не вкладається у них в голову, як можна їхати в відпустку у війну. Тобто в країну, там іде, де зараз війна. От. Звичайно, я тут читав також інформацію, я думаю, це також не секрет, багато хто також стоїть в цих групах. Є сайт «Проблеск Україну», там, де все допомоги біженцям, розказують, як отримувати допомогу і все так далі. І там є ця інформація, що з цього приводу, що дуже багато масово будуть їхати українців в Україну в відпустку. От. І, звичайно, це все піднімається зі сторони пропаганди, пропаганди російської, тому що вони підхватують все це, щоб зробити цю ненависть. Так само це було і з ситуацією з ромами, коли українці билися масово там з ромами, українець один підрізав рома, який загинув. І це все підхватується пропагандою і дуже-дуже сильно якби ставить проти того, щоб українців тут любили, так сказати, ну це можна так дуже голосно сказати, любили, поважали, можна так сказати, щоб вони тут не стали чужими, не були чужими. Але це, звісно, я зараз нічого не хочу сказати, це кожного право, куди і як їхати, і що робити. Нікому я не указ, це 100%, не подумайте ніяк. Але якщо подивитися правді в очі, то дійсно, от що відповісти чехам, коли українці з деяких регіонів кажуть, що вони їдуть в відпустку в серпневу, тому що багато заводів в серпні, як правило, стає на тиждень, на два, їдуть в Україну. Тобто, ну я не знаю. Чесно, що їм на це сказати, тому що вони, ну, розумієте, все настільки зараз, якби, проти українців, і от зараз нема розділу, там, що ти на робочій карті, ти там з тривалим побутом, там, чи з візою захисту. Зараз всі українці в Чехії як одне ціле. От. І тому вони всі розглядаються тут під мікроскопом. І неважливо, куди ти там поїхав відпочивати. Задача, що ти їдеш відпочивати, щоб морально себе, так сказати, освіжити, з новими силами йти працювати. Тим паче, так, ти працюєш, дійсно, навіть ті люди, які мають візи захисту, вони тут працюють. І їм потрібен цей відпочинок. Але що відповідати на це питання, коли задають його чехи, я не знаю. Я не можу їм відповісти і сказати, чому люди їдуть в Україну, де зараз йде війна. Тобто вони це так розцінюють, що люди тікали від війни, отримували тут захисти, отримували вони тут візи.
отримували допомогу, отримали роботу і так далі. І зараз вони їдуть назад у відпустку в війну. І виникає знову ж таки питання: а чи дійсно там є війна? Ну, ми, звичайно, відповідаємо. Я відповідаю своїм колегам, що так, дійсно війна, показую фотографії, показую обстріли, там ще як все це триває, показую, що ми збираємо збори. Ну, тобто, ну, це не все так просто, але, ну, знаєте, як шальки терезів. Тобто, одні кажуть, що є війна, інші кажуть, що нема війни, тому що люди повертаються туди і там знаходяться тиждень-два, потім їдуть назад додому. І черги зараз такі дуже бешені на кордонах. Дуже багато людей повертається, дуже багато людей. Ну, є частина, яка повертається взагалі, тому що немає варіантів на проживання, існування тут. Є така категорія людей, да? Особливо після цих нових змін для біженців, які не дуже вигідні стали для того, щоб перебувати в Чехії. От. І є категорія, яка працездатна, яка їде відпочити в Україну. Ось. І тому ось така дилема, можна так сказати, з цього приводу. І ще раз повторюся, нікого не засуджую, я просто ділюся з вами цією інформацією і хотів би почути вашу думку в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і що можна відповісти чехам на питання, чому люди-українці їдуть в Україну в період війни у відпустку. От. Це дуже важливо, тому що я впевнений, багато хто з вас також стикається з цими ситуаціями. І, звичайно, наприклад, хтось, якщо там приїхав зі Львова, там, з Закарпаття чи з центральної частини України, автобуси їздять, поїзда їздять, можна туди поїхати, побути там, а потім приїхати назад. От, звичайно, що ви скажете, що ми працюємо, ми заслужили і так далі. Це, ну, я маю на увазі зараз тих людей, які мають візи захисту, які працевлаштовані тут, в чому би вони не могли, але я ж кажу, тут трошки інше питання, коли плюс це все підтримується такими пропагандистами. От, і все це дуже сильно піднімається на такий рівень, коли все це стає проти того, що українці знаходяться в Чехії. Тобто ось така ситуація. Тож, таке питання відкрите, яке хотів з вами обсудити, так сказати, поділитися. Чекаю на ваші відповіді. Обов'язково підтримайте це відео та інші наші відео своїми лайками, коментарями, думками. От, цікаво буде почитати. Можливо, щось цікаве розкажете, свої думки, тому що скільки людей, скільки думок. От, але зараз от таке питання, яке витає в повітрі в Чехії, і багато, я ж кажу, в Фейсбуках роблять відео, як ходять по автовокзалам, наприклад, Флоренс, да, де дуже багато українців, і з них дуже багато їде додому в Україну в відпустку. Ну, от. І все. І на цьому от, чого це наша країна повинна, це я зараз про Чехів кажу, повинна давати, допомагати цим людям, які тікали від війни, але повертаються назад в війну. Таке питання відкрите. Так що, друзі, не грузю. Все добре. Але відповідайте, коротше. Відповідайте в коментарях, хто має що сказати. Буду радий почитати і продовжуємо там. Всім дякую за увагу, дякую, що з нами. Зустрінемося вже в наступних випусках. Всім пока.